Тернопільський військовий оркестр підтримує бійців на передовій. Ще від початку квітня наші музиканти піднімають патріотичний дух українських захисників та налаштовують на позитив жителів окупованих територій. Тернопільський військовий оркестр – це 15 осіб, десяток музичних інструментів та патріотична концертна програма. Репертуар на 2-3 години. Пісні виключно україномовні, серед них і народні, і сучасні. Про це нам розповідає керівник оркестру Тарас Когут. Хоч хлопці і на передовій, та знайшли можливість поспілкуватися з нами через скайп. Грати на передовій нелегко, зізнаються військові музики. Але тішить те, що музика, а особливо в бойових умовах, надає бійцям снаги та віри в перемогу. Для українських військових, то ми граємо як в будь-яких приміщеннях, там, починаючи від столової, закінчивши просто практично в полі. І от ми щось заграємо таке веселе з українського репертуару, вони починають танцювати. Ми тоді відкладаємо свій репертуар і просто хлопці грають на слух вальси, польки, щось таке. Тобто вже повністю не по програмі. Ну і цей захід тоді вже затягується надовго. Не лише для військових працюють учасники оркестру, потребують української пісні і жителі окупованих територій. Знаємо, для місцевого населення вони з одної сторони так ніби бачать військових перед собою, але бачать, хлопці сидять, грають гарну музику, бачать музику, яка їм подобається. І дуже часто чуємо такі відгуки, от саме від місцевого населення, що от, а в нас такого немає, а у вас на Західній Україні, бачите, це розвинуто, а в нас такого немає. Тобто, якщо вже Західну Україну ставлять в чомусь приклад, я думаю, що це позитивна тенденція. Саме краще це для військових і для дітей, тому що вони самі щирі. Що ті радіють, як малі діти, що ті. До речі, Тернопільський військовий оркестр – єдиний, який вже вдруге поїхав в зону антитерористичної операції на такий довгий період часу. Цього разу взяли з собою і солістку. Це в нас артист другої категорії, солдат Кізима Любов Миколаївна. От наша солістка, вона військовослужбовець, вона стоїть в статі оркестру, переносить всі тяготи військової служби разом з нами. Я думаю, ви розумієте, що в нас тут немає і готельних апартаментів, і ми знову ж таки не приїхали на 3 дні, що там, ну, 3 дні можна і в автобусі переспати, і поїхати додому. Вже нічого, вже 3-й тиждень з нами тут перебуває. Скільки ще часу доведеться бути в зоні АТО, учасники оркестру не знають. Та в одному переконані – українська пісня в зоні бойових дій підбадьорює бійців. Подобається населенню окупованих територій, а тому і далі гратиме на зло усім ворогам.